вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. П'ять років виповнилося від дати входу бійців 79-ї окремої десантно-штурмової бригади до Донецького аеропорту. Міру запобіжного заходу обрали німцю, якого підозрюють у спробі вбивства. У Миколаєві відбувся благодійний забіг. Дев'ять загиблих та двоє зниклих безвісти. 28 вересня, рівно 5 років тому, бійці 93-ї окремої механізованої бригади, що базується у Дніпрі, та Миколаївської 79-ї окремої десантно-штурмової бригади на трьох бронетранспортерах підійшли до старого терміналу Донецького аеропорту, де були розстріляні ворожими танками. Сьогодні я стояв в наряді, наш взвод був у лагері в Краматорську. Я пішов на обід, коли прийшов з обіду, мій напарник мені каже, ну, все, хана. Такі спогади про той день в учасника боїв у Донецькому аеропорту, бійця 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Володимира Семишкіна. Тоді перший взвод його роти втратив 8 бійців. Ще один загиблий був з 93-ї бригади. Це був шок. Там у нас рота була деморалізована десь півтора тижня, ми ходили тільки по нарядам, ми не їздили на завдання, ну, от, приходили в себе. Це такі дуже великі втрати зараз. Нагадаємо, бої за Донецький аеропорт тривали з вересня 2014 року до 22 січня 2015 року. Вони розгорнулись між українськими військами і бійцями добровольчих формувань з однієї сторони та силами проросійських збройних угрупувань і окупаційних військ з іншої. Наприкінці вересня 2014 року оборону аеропорту здійснювали підрозділи 79-ї Миколаївської аеромобільної, 93-ї Дніпропетровської механізованої бригад, 3-го Кіровоградського полку спецпризначення, добровольчого корпусу «Правий сектор» та батальйону Міністерства внутрішніх справ «Дніпро». За даними українського незалежного проєкту «Книга пам'яті полеглих за Україну», які були оприлюднені в січні 2018 року, за 242 дні оборони Донецького аеропорту українські війська втратили 100 бійців. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. 60 діб під вартою без права внесення застави. У Заводському районному суді оголосили запобіжний захід іноземцю, який із ножем напав на дівчину. Нелюдь, який це зробив, який молоду дівчину просто скалічив, має понести заслужене покарання, щоб він відчув хоч частину того, що відчувають її рідні, те, що зараз переживає вона. І кожну хвилину цей біль для її близьких, для її рідних. Ми сподіваємося, що сьогодні буде дуже суворий, дуже справедливий вирок. Цю людину ні в якому разі не мають відпустити під заставу. Такі люди не мають бути на волі. Він має сидіти у в'язниці. Тетяна Капилова разом з іншими подругами та ученицями Ірини Корсак прийшли на судове засідання. У залі вирішується питання призначення запобіжного заходу. Обвинувачений 51-річний німець виступає з допомогою перекладача. Заявляє, що не зрозумів свої права та обов'язки. Отримали ви переклад, пам'ятку перекладену? Так. Отримали? Познайомилися з цим перекладом? Він каже, що він не мав іншої можливості. А що саме не зрозуміло? Взагалі права не зрозуміли? Йому казали про його права, але про які самі права він тут має можливість тільки стояти та слухати. Засідання затримується. Чоловікові знову перекладають права та обов'язки. Після суддя заслуховує сторону обвинувачення. Сторона обвинувачення наполягає на тому, що підозрювану обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб без права внесення застави, оскільки внесення застави
не дозволить гарантувати, що підозрюваний буде дотримувати своїх обов'язків в даному кримінальному провадженні і не візьме, не продовжить далі свою злочинну діяльність. Адвокат підозрюваного не погоджується. Я вважаю, що оскільки надання застави це є правом, не надання застави це є правом, а не обов'язком суду, тому, шановний суд, я прошу визначити суд застави. Після перерви суддя оголошує рішення. Клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Здогана Якута 1 березня 1968 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в державній установі Миколаївський слідчий ізолятор строком на 60 днів до 23 листопада 2019 року включно. Нагадаємо, 25 вересня близько 22:00 на 31-річну Ірину Корсак біля магазину напав чоловік. Він вдарив жінку ножем. Вона намагалася заховатися у магазині, але чоловік слідував за нею та продовжував завдавати ударів на очах покупців. Після побіг до таксі, викинувши накладну бороду та куртку, і покинув місце події. Ірину Корсак доставили до лікарні швидкої медичної допомоги. За словами завідувача хірургічного відділення Володимира Куриляка, жінка знаходиться у реанімації, стабільно важко стані. У неї пошкоджена печінка. За версією слідства, підозрюваний 51-річний житель Німеччини, з яким раніше поранена була у близьких стосунках. За правопорушення йому загрожує до 15 років у в'язниці. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На вулиці Адміральській відбувся п'ятий благодійний забіг на підтримку дітей з аутизмом «Monster Running Миколаїв». Зареєструвалися 400 учасників. Вулиця Адміральська перекрита. За рухом транспорту слідкують двоє патрульних. Цією дорогою бігтимуть спортсмени в рамках благодійного забігу. 38-річна Наталія Швець прийшла з 16-річним сином Сім'єоном. У хлопчика аутизм. Він долатиме дистанцію на велосипеді. Це наша чергова перемога. Він навчився їздити на велосипеді. Тому ми сьогодні будемо демонструвати наші здібності. Мені, як мамі, хотілося б, щоб люди адекватно реагували на дітей з аутизмом. Тобто не соромилися їх, не відверталися, кажучи: «О Боже». Раніше мені взагалі говорили: «Мама, заспокойте свою дитину, він у вас не вихований». Хочеться, щоб ця інформація про аутизм поширилась нашим містом. Підтримати Наталю Швець прийшла її подруга Лідія Бруно з сином Богданом. Розминається перед забігом. Спорт – це завжди добре, це здоров'я, це активний спосіб життя. І мені здається, що дітей треба долучати до цього. Для мене біг – це спортивне навчання чогось новому, щоб свої навики досягати вище. І тому що я дуже полюбляю бігати з мамою. Прийшли спробувати свої сили у забігу Аліна та Олександр Нігматуліни. Взяли з собою доньку. Дворічна Лайсана – наймолодша учасниця забігу. Ми прийняли рішення, що саме час, зареєструвалися і вирішили зареєструвати і дочку, тому що ми іноді ходимо тренуватися на стадіон, і вона також з задоволенням ходить, трохи бігає. Зазвичай вона, звичайно, вона не пробіжить 5 кілометрів, але вважаємо, що головне – участь. І їй також буде весело, так як багато людей. Це класний захід. Перед пробіжкою для учасників влаштували руханки. Станція 1, 3 та 5 кілометрів від вулиці Адміральської до скверу «Серце міста». Вишиковуються на старті і за командою рушають. Від залі просто прекрасен! І дівчата, так, от це була, щоб показати. Організаторам вдалося зібрати 20 тисяч гривень. Кошти направлять до проєкту «Out of Smile», мета якого – допомогти дітям з аутизмом та їхнім батькам.
цей проєкт для, ну, така, скажімо, допомога для дітей, щоб як формувати суспільство про те, що така проблема є, вона існує, вона, ці діти, вони такі ж самі, як всі інші, просто вони потребують того, щоб їх прийняли і сприйняли такими, якими вони є. Да, на наше суспільство, на жаль, це не готове, не завжди готове. І друга така ціль, ми розробили такий спеціальний інструмент, він виглядає у вигляді там трьох смайліків, да, і коли дитина, яка не вміє розмовляти, вона не може розмовляти зі своєї хвороби, вона може показувати пальчиком на ці смайлики і показувати, як вона себе відчуває, сигналізувати батькам чи оточуючим, що мені добре, мені так собі, чи мені вже погано, і мене зараз почнеться зрив. Повернулася з забігу родина Нігматуліних. Я пробігла лише один круг, це 2 кілометри. Вже втомилася, тому що не дуже добре тренована і трохи заболіваю. Але тато сказав, досить, ми зробили свою справу. Ми молодці. Мала також приймала участь у розминці з великим задоволенням. Так що нам дуже сподобалося і прийдемо ще. На фініші на учасників забігу чекали безкоштовні смаколики та вода. О 13:00 рух транспорту на вулиці Адміральській поновили. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора.